Добрий день. Сьогодні я пропоную узор соти. Прошу подивитися, як він виглядає в узорі, у клаптику. Це є лицева сторона. Гарний узор, приємний на дотик. Гарно дивляться дитячі речі, зв'язані цим узором. Це є зворотня, виворітня сторона. В'яжеться легко, просто і швидко. Значить так, щоб цей узор зв'язати, потрібно набрати кількість петель кратно 2. Так, тут на листочку записано рапорт, скорочений варіант запису узору. А зараз я продемонструю на прив'язанні. Значить, набрали кратно 2 кількість петель і починаємо. Значить, перший ряд ми зв'яжемо один раз, отак як отут на зразку видно. Перший ряд такий трошки інакше відділяється. А далі вже йде узор, повторюється з другого ряду по п'ятий. Значить, перший ряд в'яжемо так. Перша кромочна петля знімається, не прив'язується. Далі в'яжемо лицеву петлю. Далі накид і петлю зняти. Знову лицева петля, накид і петлю зняти не прив'язаною. Лицева петля, накид і петлю зняти не прив'язаною. Лицева петля, накид, петлю зняти не прив'язаною. Лицева, накид, петля не прив'язана. Лицева, накид, петля не прив'язана. Лицева, накид, петля не прив'язана. Лицева, накид і петля не прив'язана. І остання петля виворітна. В'язку далі. Другий ряд в'яжемо. Другий ряд в'яжеться так. Значить, маємо першу петлю. Забираємо на праву спицю не прив'язаною. Далі маємо накид і петлю. Дві петлі разом прив'язуємо лицевою за передню стінку. Далі робимо накид і петлю знімаємо на цю спицю праву. Знову дві петлі разом лицевою. Накид і петля не прив'язана. Дві лицевою. Накид і петля не прив'язана. Дві лицевою, накид і петля не прив'язана. Дві лицевою, накид і петля не прив'язана. Дві лицевою, накид і петля не прив'язана. Ще так само зробимо. Дві петлі разом, накид і петля не прив'язана. І остання петля виворітна. Третій ряд в'яжемо. Значить, третій ряд починається з лицевої петлі. Значить, першу кромочну знімаємо. Тут лицева петля. Далі накид. Не прив'язуємо, переносимо на праву спицю. Знову лицева петля і лицева петля. І далі повторюємо. Накид не прив'язуємо. Лицева петля, лицева петля. Наступна петля не прив'язується. Дві лицеві. Не прив'язана петля. Дві лицеві.
не прив'язана петля, дві лицеві петлі, не прив'язана, лицева і лицева, знову не прив'язана, лицева і лицева, не прив'язана, лицева і остання петля, виворітна в'язка. Так, ми вже три ряди прив'язали. Четвертий ряд іде, значить, перша петля кромочна знімається, далі маємо накид, петлю знімаємо непров'язану, а ці дві петлі разом лицевою за передню стілку. Знову накид, петлю знімаємо, дві петлі разом, накид. Петлю знімаємо, дві петлі разом, накид, петлю знімаємо, дві петлі разом, накид, петлю знімаємо, дві петлі разом. І так до кінця ряду. Накид, петлю знімаємо, дві петлі разом, накид, петлю знімаємо, не прив'язаної, дві петлі разом, накид, не прив'язана петля, дві петлі разом і остання петля з виворотня в'язка. Значить, ми прив'язали четвертий ряд і п'ятий ряд. Знову перша петля не прив'язана йде, далі йде лицева, лицева, петлю знімаємо не прив'язану, лицева, лицева, петлю знімаємо непров'язаною, лицева, лицева, петлю знімаємо непров'язаною, лицева, лицева, петлю знімаю непров'язаною, лицева і лицева, петлю знімаю непров'язаною. І так до кінця ряду. І остання петля з виворотня в'язка. Значить так, ми прив'язали перших 5 рядів. Шостий ряд буде йти так, в'язатися, як другий ряд. І далі будемо повторювати другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, раз за разом. Значить, у другому ряді зараз нам треба так, першу петлю знімаємо. І тут маємо дві петлі, в'яжемо разом лицевою, накид, не прив'язана петля. І повторюємо до кінця ряду. І так будемо в'язати наступні ряди по рапорту записаному. Легко, швидко в'яжеться. І узор гарний. Починає вже виділятися. Соти починають. Отак. Це початок. Ще раз показую повний узор. Такий він виходить. Трошки узор частий, як розтягнути, а так такий об'ємний навіть. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.